26 квітня 1986 року було так само сонячно і тепло, але той день змінив життя мільйонів людей. Світ вперше усвідомив, що атом не такий мирний, як запевняли науковці. Віктор Андрійович на той час працював у Чернівецькому гарнізоні пожежної охорони. Оскільки ця частина була найменшою в Україні, наших рятувальників відправили у Прип'ять в останню чергу. Ми з Литвинюком були 48 суток без виїзду. З 14 квітня ми були по 31 травня. Ми знаходилися, що нас не було кому міняти. Увесь цей час разом із начальником пожежної охорони пан Віктор ніс варту на ЧАЕС. А співробітника ДАІ Миколу Тимофійовича тоді викликали до Прип'яті працювати на пості дезактивації. Змушували транспорт, той, який там виїжджав з зони або заїжджав, проходити дезактивацію, тобто мити колеса, безпосередньо транспортні засоби і не давати можливості вивозити ті забруднені речі, які там перебували. З кожним роком свідків тієї катастрофи стає все менше. У 2013-му померло майже 400 буковинців, які брали участь в ліквідації або постраждали внаслідок аварії. Чорнобильці просять від влади одного, аби та не забувала подвиг, який коштував їм здоров'я. Ми повинні боротися з болячками, які отримали при ліквідації аварії, а не з чиновниками. У нас на боротьбу за наші права вже просто нет сил. Владники кажуть, компенсувати втрачене здоров'я та життя нагородами і пільгами неможливо. По мірі можливості, звичайно, ми допомагаємо ліквідаторам, але це далеко не те, на що вони заслуговують. Це справжні герої, вічна пам'ять тим, кого зараз немає з нами. І дай Бог здоров'я тим людям, які сьогодні живуть, щоб вони ще жили довго. Наразі на Буковині налічується понад 2300 безпосередніх учасників ліквідації аварії на ЧАЕС.